Війна страшна, біль втрат над людські зусилля. Та навіть після перемоги на Україну очікують роки очищення від вибухонебезпечних предметів. Для допомоги країні стартував благодійний проєкт «Нам тут жити». Це забезпечить 146 інженерно-саперних груп ЗСУ необхідним обладнанням для розмінування, підвищить їхню ефективність, полегшить роботу та зможе врятувати їм життя. Це спільна ініціатива національного мобільного оператора «Київстар» та фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим». Для реалізації проєкту необхідно зібрати 175 мільйонів гривень. На сьогодні Україна – одна з найзамінованіших країн світу. За даними ДСНС, понад 30% нашої території, а також всі прибережні води, заміновані. Подібні операції з розмінування в світі займають десятиліття. В рамках спільного проєкту з компанією «Київстар» ми придбаємо пікапи, квадрокоптери, засоби зв'язку, костюми розмінування, індивідуальні групові сумки сапера, металошукачі, щупи і все інше необхідне для того, щоб групи могли автономно, комфортно і, головне, безпечно розміновувати нашу територію. Для старту «Київстар» вже виділяє 20 мільйонів гривень та закликає всіх українців, великі бренди та компанії долучитися до збору. Адже нам тут жити. Без розмінування неможливо нормальне відновлення мирного життя на деокупованих територіях. Ми маємо дуже амбітну ціль – зібрати разом з «Київстар» та людьми, зібрати з іншими організаціями 175 мільйонів гривень, які підуть на проєкт гуманітарного розмінування. Долучитися до проєкту «Нам тут жити» просто. Можна обрати зручний для себе варіант, що пропонує «Київстар» на сторінці свого сайту. Це і щомісячний донат або індивідуальний внесок. Можна підключити послугу «Суперсила. Допомога ЗСУ» і вже з 1 червня автоматично перерахувати на проєкт до 50 гривень із кожної абонплати.